Ты! Есть контакт, видели? Да, кошмар. Вообще в мясо. Смотри, ой, хорошо, что я не поехала. Дебил, блядь! Рівні закріпити термін країна-агресор. Компаніям держава йдеться про ті, які запроваджують санкції, заборонять вести бізнес в Росії. Українці зимуватимуть теплими батареями, заявляють у Міненерговугіллі. Температуру нижче санітарних норм опускати не будуть. Потім людей відомство просить не забувати.